ЗСУ атакували Нептуном великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» у Криму. Як повідомив в нашому ефірі буквально півтори години тому речник Військово-морських сил Дмитро Плетенчук, ступінь пошкодження визначається, але наразі судно не боєздатне. І нагадаю, Росія вкрала цей корабель в Україні 2014 року під час окупації Криму. Він 9 років стояв у бухті. Спочатку росіяни розбирали його на запчастини, але коли забракло десантних кораблів, вони вирішили його відновити. Ну а загалом наші військові пошкодили за останні дні 4 ворожі кораблі – «Ямал», «Азов», «Іван Хурс» та «Ольшанський». Він пройшов вже ремонт і так само готувався до застосування вже проти України. Тому було ухвалено рішення нанести вогневе ураження і по цій одиниці, на жаль. Вибору у нас нема. Застосували «Нептун» український і відповідне ураження було відпрацьоване. Зараз цей корабель так само не боєготовий. Тому, в принципі, ніч минулої доби має отакі результати. Це фактично 4 кораблі виведені з ладу. А ось як реагують на пошкодження ворожих кораблів західні оглядачі, думки збирала Ольга Жидецька. Залишилося 3 з 13. Так у військово-морських силах ЗСУ оцінюють втрати великих десантних кораблів Чорноморського флоту після суботніх ударів по порту Севастополя. Тоді вдалося пошкодити ще 2 судна окупантів. Дані щодо ураження Азова ще верифікуються, а ось доля Ямалу вже відома. За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень ВДК «Ямал» має критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду з ураженого корабля. Також в українській розвідці вважають, що разом з 2 ВДК українським захисникам вдалося пошкодити ще й 3-й розвідувальний корабель «Іван Хурс». Тієї самої ночі у Криму розбито і низку об'єктів російського Чорноморського флоту, включно з центром зв'язку. Такі успіхи відзначили на Заході, зокрема міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Незаконна окупація Путіним України дорого обходиться російському Чорноморському флоту, що став функціонально неактивним. Російський флот ходив Чорним морем з 1783 року, але зараз змушений обмежитися портом. Але навіть там путінські кораблі тонуть. Якщо Росія не зможе зупинити удари українських військових, вважає екс-командувач Сухопутних сил США Бен Ходжес, збудований ними Керченський міст стане мостом в нікуди. Україна демонструє перевагу високоточних ударів, які роблять Крим непридатним для росіян. Якщо росіяни не зможуть зупинити ці удари, вони зрозуміють, що більше не мають притулку в Криму і діяти звідти вже не зможуть. Констатують західні фахівці і те, що результативні удари завдано через лічені дні після того, як Путін змінив командування ВМС Росії через неспроможність захистити свої кораблі у Криму. На це звернув увагу колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Україна вітає нового командувача ВМС Росії ударами ще по 2 кораблях Чорноморського флоту. Якщо інформація про пошкодження підтвердиться, це стане спустошливим ударом для Путіна в Криму, вважають оглядачі британського Daily Mail. Вони нагадують, що вартість кожного з цих кораблів сягає 170 мільйонів фунтів. І відновити їх буде практично неможливо, адже будували судна у польському Гданську. Відновлення втрачених потужностей флоту для Росії – серйозна проблема, стверджують і в Королівському інституті оборонних досліджень. Якщо вона надумає будувати новий Чорноморський флот, потрібні сучасні морські верфі. Але Росія не має зараз таких технологій. Тож, думаю, це стратегічний провал для російського морського панування в Чорноморському регіоні, від якого вона, можливо, ніколи й не оговтається. За даними української розвідки, останні 2 тижні після втрати патрульного корабля «Сергій Котов» не було жодної активності окупантів у Чорному морі. Загалом тільки за цей рік Росія позбулася 6 суден, тоді як за час повномасштабного вторгнення – 21. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.